Вітаю вас! Сьогодні у випуску говоритимемо про національно-патріотичне виховання молоді. А для цього познайомимо вас з Київською міською організацією «Товариство сприяння обороні України». Залишайтеся з нами! Ми виховуємо патріотів. Керуючись цим лозунгом, Київська міська організація «Товариство сприяння обороні України» працює вже понад 40 років. У своїй статутній діяльності має два основні напрямки – патріотичне виховання населення Києва та підготовка фахівців робітничих професій. Старшому поколінню ТСО знайоме як ДТСААФ – Добровільне товариство сприяння армії, авіації і флоту. Міська організація об'єднує 10 районних організацій, 130 первинних груп та майже 2,5 тисячі членів, куди входять навчальні заклади, спортивно-технічні клуби, секції, гуртки. Відповідаючи вимогам сьогодення, колектив Товариства сприяння обороні України ще більше уваги приділяє військово-патріотичному вихованню молоді. Підготовка свідомих українців з чіткою громадянською позицією – головний орієнтир організації. Хочу зазначити, що Київська міська організація співпрацює майже в усіх програмах міських, які є при Київській міській державній адміністрації, а це і Київ спортивний, а це і по підготовці та приписці і військово-патріотичному вихованню, а це і новий проєкт, який був створений спільно з Департаментом освіти і науки, молоді та спорту, який називається «День в українській армії». Це військово-патріотичний проєкт, в якому задіяно дуже багато молоді, учнівської молоді. Цей проєкт включає в собі один день побувати в військовій частині. В цьому проєкті було все, що для того, щоб можна було відчути справжню солдатську звитягу, справжню солдатську міць. Одним з напрямів роботи Товариства сприяння обороні України є підготовка водіїв різних категорій. Запрошуємо вас до Дарницької автомобільної школи. Підготовка водіїв, за яких дійсно не соромно і не страшно на дорогах. Колектив Дарницької автошколи за роки існування, а створена вона у 1968 році, вибудував процес підготовки та перепідготовки водіїв таким, що дійсно викликає довіру у курсантів. Перший раз прийшов в автошколу півтора місяці назад, все дуже подобається. Адекватні професіонали, інструктора, хороша база, що і по теорії, так і по практиці. В процесі оволодіння теоретичними знаннями учень велику увагу звертає ще й на умови, в яких проходять заняття. В Дарницькій автошколі просторі, світлі і оснащені необхідними наочними посібниками класи. Згідно акредитації, яку ми прийшли, державної акредитації, маємо об'єм підготовки в порахуванні на цілий рік десь в межах 1200-1400 чоловік. Одночасно 210 чоловік категорії Б, С, Д, Е і тому подібне. Категорія Б, вона завжди популярна була, тому що на сьогоднішній день більшість наших громадян України пересіли на легкові автомобілі. Якщо взяти професійний підхід, категорія С, категорія СЕ, категорія Д, то тут вже йдуть люди, які мають досвід управління транспортним, підвищують свою кваліфікацію. Тож курсанти поїхали практикуватися, а ми з командою – далі. Продовжуючи тему підготовки водіїв, важливо зазначити, що ТСО співпрацює з Асоціацією автомобільних шкіл України, яка за основу ставить підвищення безпеки дорожнього руху, зменшення аварійності та підвищення стандартів навчання майбутніх водіїв. Асоціація автомобільних шкіл України заснована підприємствами і автошколами Товариства сприяння обороні України. В кожному районному центрі, в кожній області є наша автошкола, яка навчає кваліфікованих водіїв категорій А, Б, С, Д. Школи Товариства сприяння оборони готують водіїв за державними стандартами. Після такої підготовки курсант має можливість отримати професію водія. В минулому році в автошколах Товариства сприяння обороні було випущено біля 170 тисяч водіїв різних категорій. Підготувати не просто водія, а висококваліфікованого спеціаліста з професією. Цим завданням керуються у своїй роботі всі автошколи, що входять до складу Товариства сприяння обороні України. Скажу вам відкровенно, люди, які працюють з курсантами, радуються їх успіхам. Вместе с ними огорчаются. Но в конечном результате приятно видеть в течение короткого времени обучения, на мой взгляд, результат своей работы, результат того, что люди выезжают адекватные,
на наші вулиці. Найпопулярнішим є навчання і здобуття водійського посвідчення за категорією Б. В автошколах Товариства сприяння обороні України навчають не просто інструктори, а люди, які живуть своєю справою, є практиками і вміють віртуозно маневрувати незалежно від габаритів транспорту. Перепідготовку тут проходять водії за категорією С та ЦЄ. Потрібно розуміти поетапність і послідовність дій під час навчального процесу. Що значить поетапність? Це повинен водій розуміти, ту систему елементів органів керування, з якою необхідно справитися, і знову ж таки в послідуючому відпрацювати техніку і навики керування автомобілем. Ну, поначалу була робость, але по прошествии місяця вже благодаря Юрію Ніколаєвичу є вже навики. И можно сказать, к экзамену подойдем с боевым настроением. Школа мне нравится, дружелюбные отношения. У меня учится здесь сын на категорию С. Отримати детальну інформацію про умови навчання в автошколах можна, звернувшись до кол-центру, який працює щоденно. За день до кол-центру звертається більше 50 осіб, які бажають пройти навчання за теоретичні та практичні навчання за професією водія та отримати посвідчення водія. Близько 80% осіб, які звертаються до кол-центру, виявляють бажання записатися на курси водіїв і отримати якісну теоретичну та практичну підготовку за вимогами державних стандартів. А зараз ми знаходимося в Київській морській школі і покажемо вам, де і як готують водолазів, судноводіїв, матросів-рятувальників та інших фахівців для народного господарства. Приєднуйтесь! За період свого існування морська школа підготувала для Міністерства оборони і народного господарства більше 300 тисяч фахівців. Школа має багаторічний досвід підготовки фахівців водолазної справи, морських та загальновиробничих професій. Навчальний процес та підводно-технічні роботи проводяться згідно всіх необхідних ліцензій та дозволів. На слідуючий рік у нас теж дуже великі плани, великі сподівання. Ми хочемо задіяти наші можливості, нашого товариства, наші спортивно-технічні бази, які в нас є, щоб покращити свою, як кажуть, і матеріально-технічний стан, ну і взагалі ту роботу, яку на сьогоднішній день товариство робить, його потрібно, як кажуть, розбудовувати, розширяти, приймати більше молоді, навчати, тому що Товариство сприяння оборони – це дійсно організація, яка по-своєму є унікальною. Автошкола Дніпровського СТК Товариства сприяння обороні України готує водіїв за різними категоріями – від А до ЦЄ. І що важливо, ця автошкола бере участь у соціальній програмі, згідно якої безкоштовне навчання проходять учасники та ветерани АТО. Я є учасником бойових дій і звернувся в Центр соціальної допомоги в Святошинському районі з метою здобуття фаха і підвищення кваліфікації в водія категорії С. Категорія Б в мене була, зараз підвищую кваліфікацію, отримую категорію С. Я сама родом із міста Щастя Луганської області, пройшла службу в зоні АТО і на даний момент проживаю в місті Києві, знімаю квартиру з дитином. Поступило пропозиція від автошколи, тобто, що можна безплатно обучитися на бюджетному варіанті, і я з радістю згодилась, тому що права в даний час отримати не зовсім дешево. Перше впечатлення у мене ще сложилось від самого першого заняття, яке проходило тут у нас. Дуже замечательний у нас педагог, тобто маса нюансів, які ніхто не розкаже. Дуже полезні совети, і інструктора теж доволі таки відповідальні і хороші, скажімо так. Тобто від цієї школи тільки найприємніші впечатлення. Всі члени Товариства сприяння обороні України мають на меті формувати у наших громадян правильні патріотичні погляди і щоденною працею впливати на посилення обороноздатності України. Головне тим, хто тут працює, небайдужа доля нашої держави.